Зараз 8 година, дільниця відкрилася вчасно. І є вже перші виборці. Віталій Крутько, йдучи на роботу, зайшов проголосувати. Сьогодні проголосував за Україну, за те, що вона зміцнилася і щоб процвітала і була дійсно незалежною і цілісною. 87-річний пенсіонер Володимир Коп'як розповів, за що голосував на виборах. Прийшов голосувати за майбутнє дітей, за майбутнє внуків, щоб вони краще жили і щоб Україна була українкою. Голова цієї дільничної комісії Леся Чорна каже, що 18 членів комісії розпочали роботу о 7-й годині. 7:15 у нас почалося засідання, ми опломбували скриньки, попідписували контрольні листи, повкидали їх в скриньки, як малі, так і великі. Великих у нас 4 скриньки, малих, бо в нас велика дільниця, малих 2 скриньки, і малі скриньки теж супровідні листи контрольні закинули. І скриньки залишили перевернуті, щоб не було вкидань в них. Прийшли на засідання члени комісії всі і вчасно. За процесом голосування стежить один спостерігач від громадської організації «Миколаївщина – надійний партнер» Павло Шульгай. Я є офіційним спостерігачем на виборчій дільниці 610-359. На момент відкриття дільниці жодних порушень зафіксовано не було. Дільниці відкрилися вчасно, все добре, вибори проходять. Йдемо стежити за порядком на дільниці. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.